Каб познайомиться з життям сусідніх районів, не обов'язково збиратися у подорожжя. Народні виконавці, майстри, кухари і рамісники Клішівського району самі приїхали у Могильов. У області протягується проєкт «Фестиваль народних талентів». Чим може здивити саме партизанський район в області, довідалися наші кореспонденти. Клішевщину, відомий партизанський край, гостей свята одразу зустракає тематичний у духі епохи співами «Ля вогніша» і «Юшки». Напереді є ще концерти і творчі пляцовки, але прості мімо нільга. Тут ледь не у кожної сім'ї своя воєнна історія. Мій прадід Роман, він воював, отримав два ранення, контузія була, йому чуть не відрізали руку, то з ним ампутували, але з течением обстоятельств все обошлось. Все було добре, і благодаря йому з'явився потім мій дід, отець, ну і, соответственно, я. По шляху до сцени гостей свята спиняють господині з виключно свойськими присмаками. Є ще один бренд і візитовка. Творог, блини, колбасу, пироги, різні, рулети. Клічівська земля дуже багата. Тобто ви хочете сказати, що самі домовиті господарі у вас? Навіть не сумніваємося. Однак відомо, за кожною стравою, кожним узором ремесла стоять автори. Ті, якими гонориться Клічівщина, а разом з нею вся область. Людьми, которые любят жить, которые любят творить, которые ценят и очень трепетно относятся к своему прошлому, партизанскому прошлому. Ну и, конечно, те, кто пережили страшные годы войны, они с особой ценностью относятся к жизни настоящей, к тому, чтобы наша жизнь будущая была прекрасной. А в этот час поза кулисами до выхода на сцену рыхтуются уже спрактикованные бойцы музычных фронтов и самые маленькие зорки популярные клишевской эстрады с фольклором, знакомые с детства. Прабабушка моя, она постоянно песни всякие говорит, и мы постоянно поем их тут тоже с коллективом. Настя Лапуновой же. Да, и Настя Лапуновой, там девочки тоже бабушка нам постоянно. Она там, и там, она да, и вещи всякие такие дает, да, ту, которая как раньше этна, были. Которая фольклорная, старая. На сцені тим часом інструментальні речі, акапели і навіть сімейний скрипічний дует у виконанні нашого респондента Владимира Вакса і його сина Артема. Такі нечакані дуети і незвичайні номери на сцені концертної зали «Могильов» чекають гостей фестивалю народних талентів на протягу усього года культури. Сєда Каспарова, Олександр Тарасов, «Новини регіону».